з України. Новини на відкритому. І з вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні в Україні День гідності та свободи. Ми відзначаємо його в умовах масштабної війни Росії. Ми боремося ціною власного життя за вільну Україну. Віримо, що переможемо, адже наш народ міцний та незламний. І про головні події на цю годину – далі у випуску. Продукти, автобуси та комунальна техніка. У Херсонську та Миколаївську області прибув перший гуманітарний вантаж від Дніпропетровщини. Над їхніми головами розриваються снаряди, під колесами їхніх комбайнів детонують боєприпаси. Попри це вони сіють та жнивують. Аграрії Дніпропетровщини відзначають професійне свято. В Україні 15% дітей від 13 до 15 років палять традиційні цигарки. Більш ніж 18% – електронні. Чи можна зіскочити з тютюнової голки, дізнавалися журналісти відкритого. І про це та інше більш детально. Рішучий крок до набуття статусу європейської незалежної держави Україна зробила у 2004-му під час Помаранчевої революції. Продовжила обраний шлях і на Майдані у 2013-14 роках. Поступ тернистою дорогою триває і сьогодні. У Дніпрі цього дня люди зібралися на Алеї Героїв. Там увічнені імена тих, хто загинув під час Революції Гідності. Квіти кольорів нашого прапора та пролитої за нього крові. Гімн та панахида за загиблими. Одним з перших, хто віддав життя за свободу України, на Майдані був мешканець нашого регіону Сергій Нігоян. Загалом під час Революції Гідності Україна втратила понад сотню синів і дочок. Ми довели своє право на незалежність. Революція Гідності навчила нас боротися, зробила нас незламними. Герої Небесної Сотні стояли за нашу державу, як і наші воїни наразі боронять нашу країну та женуть ворога з рідної землі. Ми вистояли на Майдані і обов'язково переможемо у Великій війні. Це День народу українського і України. Це самоутвердження народу, я так думаю. От народ, що я українець, нам чужого нічого не треба, але й свого нічого не віддадим. Продукти, автобуси та комунальна техніка. У Херсонську та Миколаївську області прибув перший гуманітарний вантаж від Дніпропетровщини. До збору речей конче потрібних. На щойно звільнених територіях долучилося багато громад. Свій внесок зробили ті міста, які досі щодня під прицілом армії-агресора. В 11 фур Дніпропетровщина завантажила крупи, воду, борошно, дитяче харчування, консерви, цукор, олію та заморожене м'ясо. Поділилися підприємства регіону також транспортом та спецтехнікою. Все це життєво необхідно для відновлення зруйнованої окупантами інфраструктури та налагодження нормального життя в деокупованих громадах. Вантажівки з гуманітаркою для Миколаївщини завантажували у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковську, Павлограді. У фурах найнеобхідніше – продукти – крупи, борошно, цукор, олія, макарони та заморожена курятина. Треба їхати людей виручати. Вони там вже ж і води в них немає, все продуктів. Думаю, щоб людям привезти допомогу, щоб вони не голодували, щоб вони бачили нас і раділи, що про них заботяться. Дніпропетровщина зібрала для звільнених від ворога сіл та міст не лише харчі та речі першої необхідності. Громади поділилися також громадським транспортом та спецтехнікою. Генератори, великий груз хімії, техніку комунальну, і екскаватор, і машини для того, щоб можна було працювати іншим комунальним службам. До Миколаївщини загалом доправили 120 тонн харчів. Гуманітарний вантаж для звільнених громад Снігурівщини. Це з півсотні населених пунктів. Через те, що в Снігурівці не працює зараз там морозильні камери і таке інше, нам треба розсортувати тут і розвозити маленькими машинами по громадам. Тому це допомога для Миколаївської області, для деокупованих територій Снігурівщини. Марганець, Нікополь, Покров, Тернівка. До збору гуманітарного вантажу для деокупованих міст та сіл півдня України долучилося багато громад Дніпропетровщини. Мешканці Херсонщини не приховували сліз радості, зустрічаючи гуманітарні вантажівки. На звільнені території прийшли 4 фури з продуктами. Там вода, борошно, олія, цукор, молоко, консерви та дитяче харчування. 8 місяців прожили в
постійно під обстрілами. Ну як, наше село то ціле залишилось, ну все одно. Трохи хати пострадали, бо не дуже. Ну, так. Ну, зараз побачили машини, то як на світ народились. Зруйновані міста та села, понівечена інфраструктура. На щойно звільненій Херсонщини немає доріг, електрики, води. Аби відновити все зруйноване, області конче потрібна допомога. Крім продуктів, громади Дніпропетровщини відправили в постраждалий регіон також й 15 одиниць спецтехніки – екскаватори, самоскиди, автовежі. У нас її дійсно зараз не вистачає, бо ми знаємо, що орки забрали велику частину нашої комунальної техніки, вивезли її, і на сьогоднішній день місто за цього знаходиться в колапсі, тому ми використаємо гідно, передаємо одразу всю цю техніку, передаємо військовій адміністрації міста Херсон, і вона буде слугувати за призначенням. Дійсно важлива техніка, яка допоможе дуже швидко, оперативно відновити повноцінне, нормальне, стале життя у місту. Ми розуміємо, які великі проблеми сьогодні з електропостачанням, з мобільним зв'язком, і це все треба відновлювати, відновлювати швидко. От одна з цих автовишок, які приїхали, приїхала якраз з міста Нікополь, які чітко розуміють, як це важливо на сьогоднішній день. Окупанти не лише потрощили будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Разом з комунальною технікою вони пограбували й парк громадського транспорту. Тому Дніпропетровщина передала в Херсон ще 5 пасажирських автобусів. Приїхали ми до міста Херсон, вільного українського міста Херсон. Так як деякі в нас нищі сусіди є, покрали весь громадський транспорт, пригнали на допомогу автобуси, щоб було чим перевозити херсонських містян. Щоб містяни добиралися по своїх справах в комфорті. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації зазначають, це лише перша колона допомоги звільненим територіям півдня. Наразі формують інший гуманітарний вантаж. Війна в Україні триває, але разом ми переможемо ворога і на всій Україні знов майорітиме синьо-жовтий символ нашої свободи і незалежності. Це саме важлива річ, яка потрібна бути тут. Слава Україні! Слава! Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».Міські лікарні Дніпра продовжують рятувати поранених захисників. Серед найчастіших травм, зазначають медики, мінно-вибухові. Пацієнтів з такими ушкодженнями оперують та дістають уламки спеціальним обладнанням. В одній з лікарень Дніпра з пораненими працюють психологи, які допомагають подолати внутрішні травми. Крім того, постраждалі не тільки лікуються, а й проходять реабілітацію. Серед таких і військовослужбовець Вадим. Каже, дістав на полі бою важке поранення руки. До лікарні чоловіка доправили при тямі. Сподіваються, руку вдасться врятувати. І незабаром він зможе знов гнати окупантів якнайдалі з України. Прилетіла міна з міномета, перебила руку. Ну, думав, там я стануся. Рука як плітка, думав, взагалі її перебили, там на шкурі висить. Сьогодні операція, щось там зложить, осколок ще там. Наші пацієнти в моральному плані мотивовані, тримаються гідно, а з фізичними пораненнями ми допомагаємо їм справлятися, але це довготривалий процес. Основна травма, з якою ми зараз стикаємося, це поранення внаслідок мінно-вибухової травми. Тобто це шрапнель, металеві уламки, які потрапляють до організму пацієнта, надаючи м'якотканинні травми та переломи, кісткові травми. Була 100% переконана, що її час не сплив. Рятувальниця із Дніпра Євгенія Дудка, яка постраждала внаслідок ракетних обстрілів Росії 10 квітня, наразі на лікуванні в Німеччині. Уже 8-й місяць вона бореться за життя. Спочатку у Дніпрі, тепер за кордоном, куди дівчину доправили літаком. Лікуючись у Берліні, надзвичайниця дописами в соціальних мережах підбадьорює українців та своїм прикладом демонструє: руки опускати не можна. Треба боротися за життя та Україну. Женя зізнається, щодня її стан покращується. Вона пережила вже 11 операцій, харчується через вену. За врятоване життя дякує перш за все дніпровським лікарям. Наші лікарі зробили таку річ нереальну. Вони врятували мене, тому що я приїхала, в мене було 0% на життя. І вони самі тоді сказали, що ми нічого не обіцяємо. Тобто мене українські лікарі врятували, але далі мені стан потрібно було підтримувати за допомогою їди, тої їжі, яка мені капається в вену. І такого не було в Україні. Все. І було ж прийнято рішення мене відправляти сюди, в Німеччину.
Вони ті, хто поспішає побачити цей світ. Щорічно всередині листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. Це ще один привід нагадати суспільству, що передчасні пологи – не вирок. Таких малюків рятують, і вони зазвичай згодом не відрізняються від своїх однолітків. Команда відкритого познайомилась поближче з поспішайками та дізналась, як виходжують крихіток в одній з лікарень Дніпра. Такі малюки народжуються з екстремальною вагою 0,5 кілограма. Місяцями під пильним наглядом лікарів та з материнською молитвою. В одній з лікарень Дніпра нашій знімальній групі показали, як доглядають за такими поспішайками. Зараз у відділенні інтенсивної терапії 20 крихіток. Деякі з них у боксах, слабкіші – у спеціальних інкубаторах, розповідає завідувачка відділення пані Оксана. Тут, каже, для них створені всі умови, аби малеча почувалася як в материнському лоні. Це маленький хлопчик, йому 3 доби, він 900 кг. Тому він поки тут, він ще не може там, він вже може дихати, але він ще не може годуватися повноцінно, тому в нас там є пупочний катетер, йому проводиться живлення внутрішньоутробно додатково, але вже є маленькі там зондики, вони вже потрошечки, ми починаємо годувати рештою сумішок. Коли малюки трохи підростуть та укріпнуть, їх переводять до відкритих реанімаційних систем, де за ними цілодобово наглядають лікарі та медсестри. Медики зазначають, чим менша дитина, тим більше догляду вона потребує. Кожного ранку, коли приходжу на свою зміну, доглядаємо діточок, перевіряємо, щоб памперс був чистий, гігієна шкіри, глазки, перевіряємо на моніторі, показує температура, щоб була добра, не менше, щоб дитинка, ну, не тримають вони температуру, щоб була 36,5, а не більше 37,5. І насиченість крові кислородом. Деякі діти, які нині перебувають у відділенні інтенсивної терапії, з регіонів, де тривають бойові дії. Малюків евакуюють у спеціально обладнаних швидких. Чим більш недоношна дитина, вона може бути перебувати і до 2 і до 3 місяців у відділенні інтенсивної терапії. Бо в них незрілий мозок, незрілі легені, незріле сердечко, в них незріла імунна система, в них незріла система травлення, вони не можуть готуватися. Тому ми все це повинні їм забезпечити і дати змогу, щоб вони підросли. А потім, коли маленькі укріпнуть, їх переводять у палати до матусь. Так, пані Ольгу разом з донечкою Поліною на днях вже виписують. Жінка, зазначає, чекала цього дня місяць та разом з чоловіком виконувала всі рекомендації лікарів. Новоспечена матуся, каже, народила свою крихітку на 31-му тижні вагітності. Дитина була вагою 1,6 кілограма, з ростом 44 сантиметри. Тендітна, наче кришталева. Нині маленька підросла, на знайомство з сестричкою вже зачекався 9-річний братик. Дуже тяжко згадувати. Тяжко, але зараз дуже, не знаю, сльози на глазах. Ми благодаря лікарям наглядалися, робили всі вказівки, що нам казали, набрали вагу, вчилися і соски, і кормитися з пляшечки. Ну, на зараз вже 2 кілограми 17 грам. Подружжя Кароліна та Дмитро також батьки поспішають. Двійнята Богдан та Анфіса народилася по 970 грамів на 29-му тижні вагітності. Лікарі їх виходжували 2,5 місяця. Зараз дітлахам вже по 4 роки. Ми тут жили. Вдячні персоналу нам надали умови, в яких ми перебували всією сім'єю разом. З 6-ї ранку до 0-ї години ми були разом із дітьми. Кожні 3 години спускались, годували, участвували в процедурах. Зараз, зазначають батьки, діти нічим не відрізняються від однолітків. Взагалі нічим не відрізняються, абсолютно, навіть, може бути, іноді в чомусь опережають. По активності особливо. А так різниці ніякої немає. У медзакладі, де рятують таких крихіток, не втомлюються повторювати. Передчасні пологи – не вирок. Щороку з 500,000 новонароджених в Україні майже 24 тисячі поспішайок. Так, для батьків це велике випробовування, однак дитина може вирости здоровою. В нашому закладі найменша дитина з вагою, якою вона народилася, була 470 грамів. І вона була виходжена нашими лікарями, і вона зараз вже сама ходить. За це наш заклад увійшов в рекорд України, тому що в Україні з такою вагою не був виходжений жодний
жодна дитина. За традицією, щороку у Міжнародний день передчасно народженої дитини лікарня запрошує в гості поспішайок, виходжених у попередні роки. Хлопчики та дівчатка поділилися досягненнями. Загалом з початку повномасштабної війни у медзакладі Дніпра виходили майже 200 передчасно народжених малюків. Серед них 39 народжених жінками-переселенками. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засуба, Open News, телеканал «Відкритий». Війна поставила їх перед вибором – або залишити все та поїхати, або працювати під натиском ворога. Вони обрали шлях незламних – аграрії. Сьогодні вони – герої полів. Над їхніми головами розриваються снаряди. Під колесами їхніх комбайнів детонують касетні боєприпаси. Попри це хлібороби і сіяли, і жнивували. Аграрії Дніпропетровщини у полях з першого дня війни. Працювали і працюють у 7 районах області. Найтяжче їм на прифронтових територіях. Працівники сільського господарства цими днями відзначають своє професійне свято. Про героїв полів – далі. А це у нас таке осіннє сільське господарство. Селище Новопокровка Дніпровського району. Хоч на порозі вже морози, аграрії ще й досі в полях. Агрономи та комбайнери удобрюють озимину. Оце наш ріпак. Коренова система не вперлася, розвинута добре. Ось стрижневий. Корінь йде прямо, ріст зупинений, ось точка росту. Видно, що зупинена в діаметрі десь 12-15 мм. Ну, це саме оптимальна фаза для призимівлі ріпаку. Аби ріпак до весни накопичив поживні речовини, його зараз насичують мікроелементами. Якщо ми його не посіємо або не удобримо, не буде ніякого врожаю. Пан Олег, як ніхто інший, знає ціну врожаю. Війна чоловіка застала на Донеччині. Там він працював агрономом. І перші декілька місяців, попри обстріли, продовжував роботу в полях. Бачив, як стріляли з граді, бачив, як літали ракети. Около 600 гектар згоріло поля пшениця, зимою пшениця. Був розстроєний, дуже розстроєний, тому що скільки сил туди вклали, скільки енергії, скільки добрив, скільки всього. Та коли над головою почало бахкати чи не щохвилини, виїхав на Дніпропетровщину. Чому на новому місці теж подався в полях, каже, землю проміняти не зможе ні на що. А це вже готова зимувати пшениця. Прогнози щодо врожаю, що робити зарано, кажуть аграрії. Все залежатиме від накопичення вологи в ґрунті. Пшеницею засадили 1400 гектарів. Як вродить, покаже час. 22-й рік по врожайності був слабший, ніж 21-й. 22-му врожайність по підприємству 35 центнерів з гектара, це 3,5 тонни з гектара. В 21-му 5 тонн з гектара, 50. Ну, тобто на 30% в цьому році отримали менше, ніж 21-му. Застоялась вже, кажуть хлібороби, кукурудза. Раніше жнивувати її не дозволяла погода. Рясні дощі залили кукурудзиння. Це вологість кукурудзи зараз. 19,4, базова 14. Тобто, бачите, наскільки вона мокріша. Пан Микола у полях каже, скільки себе пам'ятає. Та цьогоріч війна змінила його сільськогосподарський плацдарм. Комбайнери жнивували і вдень, і вночі. Аграрії із 7 регіонів Дніпропетровщини працювали попри все. У золотистому колосі пшениці натрапляли на касетні боєприпаси. Під колесами комбайнів знаходили уламки ворожих ракет. І з болем у серці спостерігали, як палають поля із хлібом. Та їх не зупиняють рашистські обстріли, бо найголовніше – тримати зерновий фронт і зібрати те, заради чого рік працювали. Я ніколи в житті не думав, що той путлір, що воно таке дебільне. Якби, мабуть, його це все забрали, так ми, мабуть, сюди все одно входили чогось. Наш народ, він, як казати, він ніколи не любив пана. І ніколи не любив, тим більше, окупантів, щоб хтось хазяйнував на своїй землі, на нашій землі, тому що ми самі хазяїни, я так думаю. Як би там не було, як не важко, як не... Ну, ми самі тут якось розберемося вже. А не треба нам тут освобождати. Поїхали. Олександр за день обходить до 30 гектарів кукурудзи. Поспішає, каже, бо погода може змінитися кардинально. Чоловік за кермом комбайна вже 18 років. Каже, війна змусила багато чого переоцінити. І зараз відчуває свій внесок у таку омріяну перемогу. Поки хлопці кладуть там своє життя, ми на сільськогосподарському фронті робимо свою роботу.
Навіть попри воєнні реалії, врожаєм аграрії задоволені. Ми отримали підсолнечник на круг 28 центнерів. Це дуже гарний результат. Це вперше в нашому холдингу такий результат. Зернові отримали ми на рівні 46-48 центнерів з гектара. І завдяки цим показникам і економічні показники були дуже гарні в прошлому році. В цьому році, звісно, ми по зерновим культурам виходимо у нуль, а по масляничним, ну, надіємося, що вийде якийсь плюс. Ніхто відступати не збирається, тільки вперед. Цими днями аграрії, комбайнери та всі, хто тримає свій сільськогосподарський фронт, відзначають своє професійне свято. Доки герої полів працюють, будемо з хлібом. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Скурили першу, потрапили в пастку. В Україні 15% дітей від 13 до 15 років палять традиційні цигарки. Більш ніж 18% – електронні. Чи не щодня серед українських підлітків стає майже на 200 курців більше. Серед дорослих димить практично кожен третій українець. Такі дані дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я, проведеного у 2021 році. Про шкідливу звичку та чи можна зіскочити з тютюнової голки, Анастасія Вільхова розкаже. Ми летіли з напарником в самоліті Мілан-Москва з міжнародної регати. І ми знали, що на Олімпіаду нас не беруть. Я закурив, а він напився. Пан Олександр – курець з більш ніж 40-річним стажем. В молодості був успішним спортсменом, займався академічним веслуванням. Був і чемпіоном Радянського Союзу. Свою першу цигарку закурив, коли дізнався. Аби брати участь в Олімпіаді, треба з рідної України переїхати до Москви. Батьківщину лишати не захотів, натомість покинув великий спорт. Та куріння супроводжує чоловіка і досі. Я пробував. Кидав курити, потім знову починав. Останній раз, коли я кидав курити, я протримався 5 діб, а потім мене почало трусити. І в цей час зателефонував мені один товариш і каже, як здоров'я. Та кажу, щось мене трусить. Він каже, немедленно закури. І коли я зробив 2-3 затяжки, мене перестало трусити. Відразу кидати курити не радять і психологи. Фахівці діляться. Якщо це чи не єдиний елемент розслаблення, то шкода психологічному здоров'ю може бути більше, ніж наслідки від цигарок. Якщо ви дійсно, скажімо так, вирішили кинути палити, то подумайте, що ви ще любите. Бо одразу кидати всі свої звички дуже небезпечно. Це може навіть в цій ситуації спровокувати розлад настрою там, з депресивним типом. Тобто, якщо ви, наприклад, полюбляєте каву та цигарки, там краще кидайте цигарки, а каву можете пити, навіть підвищувати дозу. Так? Тобто, ніколи людина відмовляється від усіх залежностей одночасно. Залишається хоча б одну, яка дає вам насолоду. Щороку близько 8 мільйонів людей у світі, з них 85 тисяч українців, помирають від хвороб, що спричинило куріння. Тютюновий дим містить понад 7 тисяч хімічних сполук, з яких щонайменше 250 є токсичними. Хвороби дихальних шляхів, цукровий діабет, підвищений тиск та серцево-судинні захворювання. Далеко не повний перелік хвороб, що дістануться в подарунок курцю. При палінні виникає гіпоксія. Це коли вуглекислий газ заміщає кисень і починається кисневе голодування мозку та серця. Також є ризиком виникнення атеросклерозу судин. При палінні підвищуються погані ліпопротеїди, які відкладаються на стінках судин, що призводить до ішемічної хвороби серця, а в подальшому і до інфаркту. А якщо ви думаєте, що перейшовши на електронні цигарки, ви збережете здоров'я, то останні дослідження доводять – це не так. Вейпи і айкоси приносять більше шкоди, ніж звичайний табак. Зіскочити з нікотинової голки можна, якщо поступово зменшувати кількість цигарет. Ще один прийом – віддати свої цигарки, щоб кожен раз доводилося просити. Ще один незвичайний, але дієвий метод – без вогню. Як він працює? Зараз вам продемонструю. Йдемо на перекур, дістаємо цигарку, клацаємо запальничкою, але не підпалюємо. Таким чином ви покурили, але без шкоди для здоров'я.
А якщо й це не допомагає, то нагадайте собі, тютюнові компанії чималі платники податків у кожній країні. Зокрема, в Росії, за даними ВОЗ, курить понад чверть населення старше 14 років, а це понад 30 мільйонів росіян. Тому швидко відмовитися від такого шматка своїх заробітків рітейлери не змогли. Тільки 2 роки тому 4 міжнародних тютюнових гіганти сплатили до російського бюджету близько 8 мільярдів доларів, тобто понад 12% від всього військового бюджету Росії за той рік. І хоча деякі тютюнові компанії і планують виходити з ринку РФ, та поки ні одна корпорація цього не зробила. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Допомогти довкіллю та ЗСУ. Активна молодь Дніпра організувала благодійну екотолоку. Протягом листопада збирали вторинну сировину – пляшки, картон, поліетилен. Усе передадуть на переробку. А зібрані кошти – на допомогу нашим захисникам. Акція – частина проєкту молодіжного центру Дніпра «Місяць екології». Крім екотолоки, учасники взяли участь в екотренінгах, лекціях, майстер-класах. А фінішували екологічним квестом з міні-концертом. На ньому нагородили найактивніших учасників акції. За цей місяць екології ми збирали макулатуру, вторинне сир'йо, це пластик, скло і так далі. Школярі, студенти долучилися до нас, приносили. Отримали дуже велику підтримку нашої молоді, яка прагне, попри війну, попри велику купу інших волонтерських проєктів, дуже важливих для нашої країни, вона прагне жити у чистій країні. Пухнастий улюбленець і дорослих, і малечий пес Патрон став посланцем доброї волі ЮНІСЕФ. Титул першого у світі пса доброї волі присвоїли Патрону до Всесвітнього дня дітей. Чотирилапий підписав з ЮНІСЕФ меморандум про взаєморозуміння. Собака навчатиме дітей мінної безпеки. За 76 років існування ЮНІСЕФ собаці присвоїли звання вперше. Патрон став легендарним псом не лише в Україні, а й по всьому світові. Патрон – це Джек Рассел тер'єр, який допомагає чернігівським піротехнікам розміновувати територію після відходу окупантів. Песик має свій інстаграм. Про нього складають пісні, йому присвятили поштову марку. А у вільний від розмінування час Патрон їздить до дітей у шпиталі та підтримує бойовий дух українців. Наймилішому шукачеві вибухівки всього 3 роки, а він вже стільки зробив для України. Сьогодні відзначають професійне свято десантно-штурмові війська ЗСУ. Вітаємо наших захисників. Ви завжди перші, ви завжди готові до бойових завдань в екстремальних умовах. Ви там, де найважче. Ви пройшли особливий відбір і виснажливу підготовку. Ви еліта війська і гордість нації. Зі святом вас! Пишаємося вами! Залишайтесь відкритим і до зустрічі у наступному етері.